Близько півтисячі будинків у селі Модричі майже добу були без газу. Його відключили вчора о 7 вечора. Усе через розрив труби, яка забезпечувала село газом. Немає. Богдан Хевпа розповідає, сьогодні приготувати їсти не було як, але у хаті не холодно, будинок обігріває дровами. Вчора відключили, сьогодні нема. Богу дякувати, що добра погода. Бог нам допомагає, що ми перебудемо ту сутку. А сьогодні електрочайник, чай скип'ятив, тільки все. Скільки там людині треба. Сьогодні на чаю, розгрузочний день після свят. А це місце аварії. Тут біля місцевої річки стався зсув ґрунту. Натиску землі не витримала газова труба і стався витік газу. Тут банальна причина, річище, русло річки, воно підмиває. Власне, ту ділянку, де йде магістральний газовід, і воно трошки сунулося. Це співпало із різким потеплінням, мінус 20, зараз плюс 10. Трошки ґрунт не витримав і сунув. Хочу наголосити, що щоб не було ніяких інсинуацій, по якихось тих, що це причини, які зможуть бути пов'язані із шахтами полімінералу і так далі. Це абсолютно інший край села. Це є багато кілометрів від тих шахт, тут взагалі шахтами цими і не пахне. Аварійно-відновлювальні роботи тривали 6 годин. Було прийнято рішення таке, щоб цей газопровід пустити вже надземно, бо тому що все рівно на цей газопровід підземний буде йти навантаження. Аварійні роботи газовики завершили до 16-ї години, після чого відновили подачу газу у село. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.